Вітаю сьогодні на Володимирській 15 під головним управлінням МВС України зібралися люди з соціальних спілок, люди, які вважають, що вони ошукані, адже їм не віддають гроші. Це люди з Надрабанку, з кредитних спілок, з Експобанку. Люди не можуть власне отримати власних коштів і прийшли з акцією, щоб їх справу розглянули. Адже існує заборона до кінця року про те, що будь-які акції заборонені, мирні протести заборонені. А саме це під Генеральну прокуратуру України, під Національним банком України, адміністрацію президента. Тому, власне, зараз вони направлені на прийом до Киряка, начальника головного управління. Наразі ми спостерігаємо за ситуацією та очікуємо результатів.